Дім, сад, город. Квітень – час активного пробудження природи та початку городніх робіт. Коли дні стають довшими та теплішими, і все навколо починає зеленіти, це ознака того, що настав час квітневої сівби. Що вже можна сіяти у відкритий ґрунт, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Перш ніж зайнятися сівбою, потрібно належним чином подбати про підготовку ґрунту. Його слід перекопати і розрівняти, а вже потім розмітити грядки. Якщо ґрунт не дуже родючий, його треба удобрити. У підготовлений ґрунт висівають насіння стійких до низьких температур овочів. Посів – це найпростіший спосіб їх вирощування, він не вимагає трудомісткого догляду, як за розсадою. У першій половині квітня можна сіяти редис, ріпу, редьку та боби. Цим овочам холод не дошкуляє, їх проростання відбувається і при відносно низьких температурах. Втім, найкраще вони ростуть на сонячному, теплому місці. У другій половині квітня висівають насіння буряка і цибулі порею, гороху та квасолі. Наприкінці місяця можна сіяти цукрову кукурудзу, моркву, гарбузи і кабачки. Ці овочі люблять вологий і добре удобрений ґрунт. Більшість культур можна сіяти, як тільки ґрунт на глибині 5 см прогріється до температури від 3 до плюс 5 градусів, а загроза сильних морозів мине. Прискорити ступінь прогріву родючого шару ґрунту можна, якщо завчасно, за кілька днів до початку посівних робіт, накрити ділянку землі поліетиленовою плівкою або спеціальним агроволокном. Усі ми знаємо, яка корисна для здоров'я зелень і як її хочеться весною. Чом би й ні, адже вирощувати її легко. У квітні у відкритий ґрунт можна посіяти. Салат. Майже всі його сорти відносяться до холодостійких культур, він дозріває за 25 діб. Шпинат. Він витримує практично будь-які заморозки, дозріває протягом 45-50 днів. Петрушка. Зазвичай її сіють одразу після останніх весняних морозів, вона може дозрівати протягом 70-90 днів. Міжряддя повинно бути не менш ніж 15 см, тоді петрушка добре кущитиметься, а зелень буде міцною і соковитою. Кріп можна висівати вже на початку квітня на сонячній ділянці. Перед тим, як висівати насіння, рядки радять полити водою. Після посіву краще накрити ділянку плівкою до появи перших сходів, потім її слід прибрати. Руколу також можна висівати у відкритий ґрунт у квітні. Її необхідно поливати так, щоб ґрунт постійно був трохи вологим. Коріандр і кінза морозостійкі, тому починати висівати їх також можна у квітні. Садова м'ята – теж холодостійка рослина. Її висаджують у відкритий ґрунт з квітня до червня. Через 1-2 тижні після посіву можна очікувати проростання насіння, а ще через 2 місяці можна вже збирати і листя. І нарешті щавель. Цю багаторічну рослину можна сіяти тричі на рік – на початку весни, у червні-липні та у жовтні-листопаді. Якщо посіяти зараз, то вже у травні зі щавлю можна буде збирати зелене листя. Безумовно, більш раннє висівання насіння у відкритий ґрунт дозволяє отримати і більш ранній урожай. Не забувайте тільки, що сіяти можна культури стійкі до низьких температур. Хай ваш город буяє розмаїттям зелені, аби ваш раціон поповнився корисними вітамінами. Дім, сад, город.